Я повідомив йому, задля цього я, власне, і прибув, що Штейн збирається подарувати йому будинок та весь запас товарів у Патюзані на певних вигідних умовах. Джим ужаснувся і став огопки. «К бісу, вашу делікатність!» – розсердився я. «Це ніяка не ласка з боку Штейна. Вам дають те, що ви заробили. Прибережіть ваші міркування для Макніла, коли стрінетеся з ним на тому світі. Сподіваюся, це буде не скоро. Він мусив пристати на мої докази, бо всі його набутки – довіра, слава, дружба, кохання – зробили його не лише володарем, а й бранцем. Очима власника споглядав він тихий вечір, річку, будинки, одвічне життя лісів, життя прадавнього народу і таємниці землі, гордощі власного серця. Але насправді то все те, що він споглядав, володіло ним, привласнивши найзаповітніші його думки, найлегші порухи серця і навіть останні зітхання. Він міг пишатися. Я також пишався ним. Це було надзвичайно. Не про безстрашність Джиму я думав. Дивно, як мало надавав я їй значення. Ні, мене більше приголомшили інші здібності, які виявив Джим. Він довів свою спроможність опанувати незнайому ситуацію гнучки свого розуму, а його разюча готовність до всього. І все це було для нього таке природне, як нюх для породистого пса. Він не був красномовним, але крізь його вроджену стриманість пробивалася гідність, а уривчасті речення вражали дивовижною поважністю. Він здатний був, як і раніше, по-дитячому шарітися. Подеколи випадкове слово чи фраза виказували, як трепетно ставиться він до своєї праці, що давала йому змогу обілитися. Ось чому Джим любив цей край та його людей, любив з якимось нестримним егоїзмом, з поблажливою ніжністю. Розділ 25. «Отут я 3 дні був бранцем», – прошепотів він до мене в день нашого візиту до Раджі, коли ми пробиралися крізь юрму сповнених шаноби підданців, що зібралися на подвір'ї Тунку Аланга. «Бридке місце, правда? І їсти мені не давали. Лише як щеню бувало галас, принесуть жменьку рису і смажену рибину завбільшки з плотвичку. Хай їм грець. Ох, і голодний же я був, коли никав по цій смердючій оборі, а ці шельми підсовували мені свої пики під самий ніс. Я віддав їм наш чудовий револьвер на першу ж вимогу. Залюбки спекався його. Коли я шпацерував з незарядженим револьвером у руці, то був схожий на викінченого ідіота. Нас провели до Раджі, і Джим у присутності свого колишнього поневолювача зробився надзвичайно серйозним та гречним. Просто дивовижно. Мені хочеться сміятись на саму думку про Джимове перевтілення. Але тоді вся та сцена справила на мене сильне враження. Старий пройдисвіт Тунку Аланг не міг приховати страху. Він не був героєм, хоча й полюбляв розводитись про свою бурхливу молодість. І все ж навіть крізь настороженість у його ставленні до колишнього в'язня прозирала довіра. Зауважте, ті, хто найдужче ненавидів Джима, і то йому довіряли. Джим скористався нагодою і виголосив невелику промову. Кількох убогих селян було затримано і пограбовано дорогою до Дорамінової оселі, куди вони несли трохи гуммі та воску, щоб обміняти на рис. «То Дорамін – злодій», – скипів Раджа. Старече висхле тіло затіпалося з люті. Він химерно звивався на рогожі, вимахував руками і дригав ногами, смикав себе за ковтуни, живий образ оскаженілої величі. Звідусіль нас оточували вирячені очі і роззявлені роти. Джим забалакав знову. Якийсь час рішуче і холодно переконував не заважати людині чесно заробляти на хліб собі та своїм дітям.
Раджа сидів на помості, наче кравець над своєю дошкою, долоні на колінах, голова низько похилена, очі з-під довгих сивих патлів уп'ялися в Джима. Коли Джим скінчив, запала мертва тиша. Здавалося, всім забило подих, ніхто не озвався й словом. Нарешті старий Раджа ледь чутно зітхнув, звів очі й, трясучи головою, швидко сказав: «Чуєш, народе мій, щоб такого більше не було». Народ вислухав наказ у глибокій мовчанці. Один з довірених Раджі з розумними очима, велицюватим, широким, дуже темним видом, привітним та послужливий, згодом я довідався, що то був кат, подав нам дві чашки кави на мідній таці. «Краще не пийте», – швидко пробубонів Джим. Спершу я нічого не второпав і лише глипнув на нього. Він відпив добрячий ковток. Прошкували подвір'ям до нашого човна, Джим дуже вибачався переді мною. Певно, що ризик був незначний. Особисто він отрути не боявся. Джим запевняв мене, що його тут вважають не так небезпечним, як корисним, а тому... «Але ж Раджа вас страх боїться, це одразу помітно», – мовив я трохи роздратовано, з тривогою очікуючи першого нападу корчів та жахливого болю. «Якщо я хочу принести якусь користь і зберегти своє становище», – сказав Джим, сідаючи біля мене в човні, – «я мушу йти на ризик, і я на нього йду принаймні раз на місяць. Багато хто розраховує, що я вчиню саме так ради їхнього добра. Раджа боїться мене, ще пак. Десь, напевніш, він боїться мене через те, що я не боюсь його кави». Джим показав мені на північний край частоколу, на зламані вістря кількох кілків. Отам я перескочив частокіл на третій день мого перебування в Патюзані. Вони досі не поробили нових кілків. Добрячий стрибок, га? Ми проминули гирло багнистого потоку. А тут я устрибнув удруге. Я біг і з розгону плигнув, але не долетів. Думав, не видерусь. Подарував черевики баговинню. А в голові одна думка. З біса буде неприємно, коли мене проштикнуть списом, поки я борсаюсь у болоті. Пригадую, мене дослівно занудило, наче я ковтнув гнилі. Отак-то розгорталися події, а омріяна нагода вперто не покидала його. І коли він біг, і коли стрибав через потік, і коли змагався з багнищем, все ще в поволоці серпанку. Тільки завдяки раптовості його прибуття Джима не закололи відразу ж за поясниками і не скинули в річку. Він був у їхніх руках, але, здавалося, вони полонили привид, ману, провісника лиха. Що означав його прихід? Як з ним вчинити? Чи не запізно сподіватись на примирення? Може, краще негайно його порішити? А ну ж, тоді щось станеться. Нещасний старий Аланг мало з глузду не з'їхав від перестраху і нерішучості. Разів кілька віче припинялося. Радники прожогом кидались до дверей і вискакували на веранду. Подейкують, один навіть стрибнув додолу з висоти майже 15 футів і зламав собі ногу. Найвищий володар Патюзана мав чудернацькі звички, приміром, кожну напружену дискусію перетинав панегіриками своїм діям. Чимраз дужче розпалюючись, хапався за кинджал і зривався зі свого помосту. Дебати про Джимову долю точилися день і ніч. Тим часом він никав подвір'ям. Хто сахався його,
хто витріщав на нього очі, але фактично він був полишений на ласку першого ліпшого негідника, озброєного ножем. На ніч Джим притаковився у маленькій напівзруйнованій повітці, де нестерпно смерділо гнилизною і покидьками. А проте апетиту він, бачиться, не втратив, бо, як він мені розказував, був голодний весь цей, будь він неладний час. Раз у раз якийсь надутий осел вибігав із зали засідань і медовим голосом ставив йому фантастичні запитання. Чи не збираються голландці загарбати край? Може, білий добродій воліє вернутися назад у понизя річки? З якою метою прибув він до такої убогої країни? Раджа хотів би знати, чи не зможе білий полагодити годинник. І вони принесли йому нікельований годинник американського виробництва. З нудьги Джим узявся лагодити цей будильник. Певно, саме тоді йому сяйнуло, яка незмірна небезпека загрожує його життю. Він упустив годинника, ніби гарячу картоплину, і хутко вийшов, не маючи ані найменшого уявлення, що робити далі. Знав лише, що становище нестерпне. Він никав з нічев'я за маленьким напіврозваленим гамазеєм на палях, і враз погляд його впав на зламані кілки палісаду. З безтурботним виглядом він одійшов чим далі для розгону, озирнувся і вздрів біля себе одного з наближених раджі у супроводі двох тубільців зі списами. Джим вислизнув у них з-під носа, перелетів ніби птах через частокіл на той бік і так бебехнувся, аж йому затріщали всі кістки і ледь не розкололася голова. Миттю він скочив на ноги. Ту мить він ні про що не думав, пам'ятав лише, що знявся неймовірний лемент. Перші хатини Патюзана були од нього за 400 ярдів. Він побачив струмок і мимохідь пришвидшив біг. Він, немов, летів над землею, не торкаючись її. Відштовхнувся від краю сухого ґрунту, відчув, що летить у повітрі, а тоді без жодного струсу в груз у драглистий липучий мул. Тільки тепер, марно силкуючись вивільнити ноги, Джим прийшов до тями. В голову полізли думки про кляті довгі списи. А втім, він далеко випередив своїх переслідувачів. Настав відплив, у струмку майже не було води, і тим часом Джим перебував у безпеці. Єдину загрозу для нього становила далекобійна рушниця. «Я думав, доведеться мені тут пропасти», – сказав він. Очайдушно борсаючись, збиваючи болото руками, він досягнув лише того, що гидка холодна лискуча твань обліпила його груди аж до підборіддя. Схоже, йому загрожувало бути похованим живцем, і він став несамовито гамселити багнюку кулаками. Болото летіло на голову, заляпувало обличчя, очі, рота. Нараз йому згадався двір Раджі, як згадується місце, де ти був щасливий багато літ тому. Він волів знову бути там і лагодити годинник. Джимові здавалося, що йому вилазять очі, що він сліпне від шалених, конвульсивних, нестямних зусиль, які врешті вилилися в могутній останній сліпий ривок, аби продертися крізь землю, скинути її зі своїх членів, і він відчув, що ледь помітно суне під гору до берега. Джим лежав на твердому, простягнувшись на весь зріст, бачив світло та небо. Потім сяйнула щаслива думка, що зараз він засне. Джим заснув на хвилину, на 20 секунд чи на секунду, хто знає. Він виразно пам'ятає, як прокинувся, конвульсивно здригнувшись. Часину лежав нерухомо, а потім підвівся, замащений з голови до п'ят у мул, міркуючи про те, що з його племені тут тільки він, сам один на сотні миль навкруги, і годі йому сподіватися від когось допомоги, спочуття чи жалю, що він ніби загнаний звір.
Перші хатини були не далі, як за 20 ярдів. Відчайдушний лемент переполоханої жінки, що квапилась взяти на руки дитину, примусив його знову пуститися бігцем. Джим мчав у самих шкарпетках, обліплений корою грязі, що позбавляла його людської подоби. Отак він пробіг більше як півсела. Жінки, ті, що моторніші, кидалися в розтіч. Чоловіки впускали, що мали в руках, і стояли отетерілі з одвислими щелепами. Джим скидався на летюче страховисько. Маленькі діти зі страху падали до лілиць і гамселили ногами по землі. Звернувши між двома хижками, він подерся схилом, з відчайдушною рішучістю переліз. Його затягли, коли б не сказати занесли, на верхівку пагорба, а на широкому подвір'ї, обсадженому пальмами і фруктовими деревами, підвели до крісла, де сидів огрядний чоловік. Навколо юрмились схвильовані люди. Джим заходився незграбно порпатись у заболоченому одязі, шукаючи перстень, і зненацька беркицнувся навзнак, чудуючися, хто його збив з ніг. А то його попросту впустили, розумієте, тільки що він не міг стояти на ногах. Біля підніжжя горба почулося кілька пострілів, зроблених навмання, а над виселком здіймався глухий занепокоєний гомін. Та Джим уже був у безпеці. Дорамінові люди забарикадували браму і лили йому в горло воду. Дорамінова стара дружина, митка й добросерна, віддавала своїм дівчатам крикливі накази. «Бабуся», – розповідав він зворушено, – «піклувалася мною, наче рідним сином. Я вже лежав на велетенському ліжку, її власному парадному ліжку. А вона бігала туди-сюди, втирала очі і поплескала мене по плечу. Либонь у мене був жалюгідний вигляд». Він щиро привернувся до старої дорамінової дружини, а та й собі полюбила його як мати. Вона мала кругляве лагідне обличчя горіхової барви, геть морхле, товсті яскраво-червоні губи. Вона без упину жувала бетель і добродушні очі, якими вона весь час блимала. Жінка не присідала ні на хвилину і невтомно рядила юрбою молодих жінок з ясно-брунатними обличчями і великими печальними очима. То були її дочки, служниці та невільниці. Ви знаєте, як воно буває в тубільців? Різницю загалом неможливо вловити. Господиня була худорлява і навіть у просторих шатах, скріплених на грудях застібками, оздобленими самоцвітами. Мала непоказний вигляд. Я бачив не раз, як господиня гасала по обійстю, маючи густющими, довгими сивими косами, що спадали їй на плечі. Говорила вона просто і розумно, походила із шляхетного роду, була владна і дивакувата. Пополудні сиділа у величезному фателі напроти свого чоловіка і спокійно дивилася крізь широкий отвір у стіні, звідки відкривався розлогий краєвид на село та річку. Ноги дорамінової жінки завжди були підібгані. Він сам сидів у фотелі рівно, величний, немов гора посеред рівнини. Він вийшов з класу накхот, крамарів. А проте шанували його надзвичайно, і тримався він із винятковою самоповагою. В Патюзані дорамін був другий за силою в атах. Переселенці з Селебеса, близько 60 родин, що могли виставити до 200 чоловік зі списами, багато років тому вибрали його своїм старшим. Люди цього племені кмітливі, заповзятливі, мстиві, відзначаються більшою сміливістю, аніж решта малайців, і не миряться з утисками. Вони утворили партію,
опозиційну раджі. Суперечки точилися через торгівлю. То була найперша причина сутичок між двома сторонами, несподіваних повстань, коли у селищах спалахували пожежі, все огорталося димом, лунали постріли і зойки. Села палили, полоненців тягли до обгородженого частоколом двору раджі, де їх убивали або брали на муки за те, що вони осмілилися торгувати з кимось іще, крім самого раджі. Лише за день чи за два до Джимового прибуття кількох старішин рибальського селища скинули зі стрімчаків. Була підозра, що вони збирають істівні пташині гнізда для якогось целебеського торговця. Раджа Аланг волів бути єдиним купцем у країні, і порушення монополії каралося смертю. Проте його уявлення про торгівлю нічим не різнилося від звичайнісінького здирства. Жорстокість та зажерливість раджі стримувалась тільки його боягузтвом. Він боявся добре навчених загонів целебесців. Раджа чинив розправу з супротивниками руками підданців і непохитно вірив у своє право. Становище погіршувалося тим, що заїжджий чужинець, напівараб із релігійних міркувань, підняв повстання серед племен у глибині краю, Джим називав їх «діти джунглів», і закріпився в таборі на вершині одного з пагорбів близнят. Він нависав над Патюзаном, наче шуліка над пташником, і спустошував окіл. Цілі покинуті села догнивали на щорнілих палях понад берегами чистих струмків, роняючи в воду жмутки трави зі стін та листя з дахів. Здавалося, вони помирали природною смертю, немов рослини, уражені невиліковною хворобою. Обидві партії в Патюзані намагалися розгадати, котру з них цей заброда пограбує першою. Раджа зайшов з ним у таємні перемови. Дехто з племені Буті, доведений до краю повсякчасною небезпекою, був не від того, щоб порозумітися з узурпатором. Заповзятливіші пропонували напівжартома закликати шерифа Алі з його дикунами і вигнати з країни раджу Алланга. Дорамінові ледве вдавалося їх стримати. Він старів, і хоча й досі користувався впливом, становище вийшло з-під його контролю. Отакі-то були справи, коли Джим, вирвавшись від раджі, став перед очі ватага Буті, показав персня і війшов, сказати б, у самісіньке серце громади. Розділ 26. Дорамін був одним з найвидатніших людей своєї раси, яких я будь-коли зустрічав. Його постать, як намалається, видавалася велетенською, але не через огрядність. Він мав припишний, величний вигляд. Малорухоме тіло, огорнуте сувоями дорогих тканин, барвистих шовків з золотим гаптуванням. Здорова голова, запнута червоною з золотом хустиною. Плескате, велике, круглощоке, увиразнене зморшками обличчя, з двома важкими дугастими складками від широких суворих ніздрів до уст і з м'ясистими губами. Воляча шия, високе пооране чоло над пильними гордими очима. Все те, раз побачивши, годі було забути. Його спокійна незручність, сівши, він рідко коли рухав рукою чи ногою, видавалася втіленням безмежної самоповаги. Ніхто ніколи не чув, аби він підніс голос. Його хрипкий, владний, ледь приглушений шепіт долинав ніби здалеку. Коли Дорамін ішов, два молоді здоровані, оголені до пояса, в білих саронгах та чорних ярмулках, підтримували його під лікті. Вони опускали свого володаря на стілець і стояли позаду, аж поки він поволі, ніби через силу, повертав голову праворуч чи ліворуч. Тоді вони брали його попід пахви і допомагали встати. Попри все те, він ані трохи не скидався на каліку. Навпаки, всі його статечні рухи, немовби, виказували якусь могутню приховану силу.
Вважалося, що в громадських справах він радився зі своєю дружиною. А проте, скільки я знаю, ніхто ніколи не чув, щоб вони обмінялися, бодай, словом. Коли вони сиділи поруч, урочисто споглядаючи далечінь, то завжди мовчали. Внизу в сяйві призахідного сонця перед ними розлягалася неозора країна лісів, море темної зелені, ген-ген аж до бузково-багряного пасма гір, річка яскравіла блискотливими закрутами, ніби велетенська літера «С» із скутого срібла, брунатна стрічка осель бігла вздовж обох вигнутих берегів під пагорбами-близнятами, знесеними над найближчими верхівками дерев. Контраст між ними був разючий. Жінка – легка, тендітна, худорлява, жвава, чимось схожа на чаклунку і навіть у спокої своєму по-материнському турботлива. Чоловік – важкий, неповороткий, ніби грубо витисаний з каменю, такий собі нерухомий, добродушний дикун. Син старого подружжя був хлопець хоч куди. Він знайшовся у них пізно. Либо насправді він не був аж такий молодий, як здавався. В 24-25 років ви не такі вже й зелені, якщо у 18 стали батьком родини. Заходячи в простору залу, де стіни і підлога були оббиті тонкими рогожами, а стеля обіпнута білим полотном, залу, де сиділи його батько і мати, оточені шанобливим почтом, молодик прямував до Дораміна, щоб поцілувати велично простягнуту руку, а потім ставав за материним кріслом. Мабуть, не помилюся, кажучи, що вони божествили його, але я ні разу не спіймав їх на тому, що вони відкрито дивляться на сина. Щоправда, то були офіційні прийоми, як правило, дуже людні. Годі описати врочистість привітань і прощавань, глибоку шанобливість, що прозирала в жестах, виразі облич, тихому шепоті. Далебі «Варто таке побачити», – запевняв мене Джим, коли ми переправлялися через річку. «Не люди, а герої роману, правда?» – тріумфально виголосив він. «А Даїн Уоріс, їхній син, мій найщиріший друг, звісно, не рахуючи вас. Містер Штейн назвав би його вірним бойовим товаришем. Мені поталанило, Боже мій, як мені поталанило, що я наскочив на них, коли біг, втрачаючи останні сили». Він похилив голову і замислився, відтак стрепенувся і додав. «Певна річ, я не сидів, згорнувши руки, і все ж». Він знову змовк, а тоді муркнув. «Враження таке, ніби все прийшло до мене самохідь. Раптом я побачив, що належить зробити». І справді, все прийшло до нього ніби самохідь, ще й через... А мені було ясно, мов білий день, треба негайно щось робити, якщо вони не хочуть пропасти один по одному. Гноблені з одного боку Раджею, а з другого – тим заволокою шерифом. Проте зрозуміти становище – то було ще не все. Коли у нього вже народився задум, довелося втокмачувати його в ледачі голови, долаючи заслони страху та себелюбства. Нарешті він переконав їх. Але і на тому не скінчилося. Треба було обмірковувати тактику. Джиммів план був дуже сміливий, але поки що зроблено лише півділа. Джим мусив надихнути своєю вірою силу людей, незгідливих з якихось таємних міркувань чи просто з дурної впертості. Мусив гасити недоречні спалахи заздрості, розвіювати різні сміховинні сумніви. Якби не могутні до романів авторитет та палке завзяття його сина, Джим зазнав би невдачі. Даїн Уоріс – юнак незвичайний, перший повірив у нього.
а в них була загадкова глибока дружба, що зрідка зав'язується між темношкірим та білим. Дружба, коли сама расова відмінність немов би єднає дві людські істоти якоюсь дивною, спонтанною приязню. Про Даїна Уорріса його одноплемінці з гордістю казали, що він уміє битися не згірш од білих. То була правда. Він відзначався мужністю, сказати б, цілком безхитрою та й складом ума європейським. Серед малайців іноді трапляються такі люди. Ви раптом з подивом відкриваєте в них споріднений спосіб мислення, бистрий розум, непохитну цілеспрямованість, рисочки альтруїзму. Невисокий на зріст, але навдивовижу пропорційний, Даїн Уорріс тримався з гідністю, вільно і невимушено. А на вдачу був палкий, як вогонь. Його смагляве обличчя з великими чорними очима було жваве і виразне або спокійне, задумане. Він був неговіркий, твердий погляд, іронічна посмішка. Стримані манери свідчили про неабиякий розум та внутрішню силу. Такі істоти відкривають людям із Заходу, що частенько дивляться на все досить поверхово, приховані можливості рас і країн, овіяних таїною незлічених століть. Даїн Уорріс, я певен, мало що вірив Джимові, а й розумів його. Мене він просто зачарував. Його, сказати б, кпенливий спокій разом з тонким співчуттям Джимовим заміром припали мені до душі. Я споглядав найчистіші джерела дружби. Щоправда, першість належала Джимові, але Даїн Уорріс заполонив свого ватажка. По суті, Джим-ватажок був полонений у повному розумінні. Країна, її народ, дружба, кохання зробились його ревними охоронцями. Кожен прожитий день долучав нову ланку до кайданів цієї дивної свободи. Я впевнювався у цьому в міру, як дізнавався більше і більше про його історію. Та й наслухався ж я про неї. І на спочинку, під час наших мандрівок, і в таборі ми блукали по всьому краю в пошуках невидимої дичини. Значну частину його пригод я вислухав на одному з пагорбів близнюків, куди я видряпався останні 100 футів навкарачки. Наш ескорт, добровільні супровідники від селища до селища, отоборився на галявинці на півдорозі до вершини. І в тихому, безвітряному надвечір'ї чути було дим лісового вогнища, що ніс із собою ніжний п'янкий аромат. Долинали до нас угору й голоси, напрочуд виразні, ясні й прозорі. Джим примостився на стовбурі зрубаного дерева, витяг люльку й запалив. З землі витикалося нове покоління трав та кущів, під колючим хмизом видніли сліди земляних робіт. «Все почалося звідси», – озвався Джим після тривалої глибокої мовчанки. На другому горбі за темним проваллям, завширшки ярдів із 200, я вгледів низку високих, чорнілих, подекуди кривих кілків, рештки неприступного табору шерифа Алі. І все ж табір було взято. Джимова ідея перемогла. Він витяг на вершину цього пагорба стару доромінову артилерію, дві іржаві 7-фунтові гармати і силу маленьких мідяних мортир, використовуваних як обігова монета. Найважче було підняти їх нагору. Джим показав мені, де він закріпив линви, розповів, як на швидкоруч змайстрував корбу з видобуваної колоди, що оберталася на заструганому кілку. Останні 100 футів подолати було найважче. Джим заявив Дорамінові, що відповідає власною головою за успіх плану. Він намовив прихильників війни працювати в поті.
наказував, підбадьорював, пантрував за всім. Старий Дорамін звелів, щоб і його винесли на гору. Його примістили на галявинці посередині схилу, і тут він сидів у своєму кріслі, освітлений великим багаттям. «Дивовижний стариган, чисто тобі, як прадавній ватах, за тими своїми пронизливими очицями», – захоплювався Джим. На колінах він тримав два величезні крем'яні пістолети. Чудова зброя з ебенового дерева в срібній оправі, з гарними курками, як два давні мушкетони. Подарунок від Штейна за той перстень. Колись вони належали доброму старому Макнілові. Дорамін сидів, мов, закам'янілий. Сухий хмис палахкотів за його спиною. Сила селена людей снувала довкола. Всі кричали, тягнули линву, а він сидів так урочисто, так поважно, що й не сказати. Певна річ, старий не врятувався б, якби шериф Алі наслав на нас свою навісну банду і змусив моїх людей до втечі. Дорамін піднявся сюди, наражаючи себе на неминучу смерть, якби ворог переміг. Так-так, сумніватися не випадало. Боже праведний, я аж тремтів, дивлячись на нього. Не людина, а скеля. Але, мабуть, шериф подумав, що ми не сповна розуму, і не завдав собі клопоту поцікавитись нашими приготуваннями. Хто б повірив, що таке здійсненне? Ба навіть хлопці, які, мов, чорні воли, тягли линву, і ті не вірили. Джим стояв, випроставшись, у руці димуча люлька, на устах усмішка, очі горять по-хлоп'ячому. Я сидів на пеньку біля його ніг, а внизу простерлася країна, розлога пуща, темна під сонцем, хвиляста, як море, зі сріблом звивистих річок, сірими плямами селищ та галявинкою, де-не-де схожою на ясний острівець серед темних хвиль верховіття. Похмура задума слалася над тим широким одностайним краєвидом. Світло лилося на нього, немов би, в провалля. Земля поглинала сонячні промені, тільки ген-ген далеко понад берегом пустельний океан, рівний та гладенький, під прозорою млою, здіймався до неба сталевою стіною. І ми дивилися вдвох на все це, високо в сонячному сяйві, на вершині історичного пагорба. Джим панував над пралісом, над одвічним мороком, над вікодавнім народом. Він стояв, як статуя на постаменті. Його незламна юність уособлювала силу і, можливо, чесноти рас, які ніколи не старіють, які виронили з темряви. Джим чомусь завжди здавався мені символом. Певно, через це я так переймався його долею. Не знаю, чи це було справедливо з мого боку, але саме цієї миті я згадав обставини, що привели сюди Джима. Вони постали перед моїми очима напрочуд виразно. Так падає тінь на залиту сонцем місцину. Розділ 27. Легенда встигла наділити його чародійною силою. Так, то правда, що там на пагорбі було багато хитромудро припасованих линв та дивна машина, що крутилася завдяки зусиллям багатьох людей. Розповідали, що кожна гармата продиралася вгору крізь хащі, наче вепер, що торує собі шлях у підліску. А проте і тут наймудріші хитали головами. Безперечно, в цьому було і щось магічне, бо зрештою, що таке міць мотузя та людських рук? У всіх речах живе бунтівна душа, яку слід подолати всемогутніми чарами та заклинаннями. Так правив старий Сура, вельми шанований патюзанець, у тихій вечірній розмові зі мною. Сура був також чаклун. Його запрошували щороку на сівбу та збір рису у всій окрузі, щоб він упокорив норовисту душу речей. Свій фах він вважав за вельми виснажливий, а може й справді душі речей непокірніші, аніж душі людей. А простолюд з навколишніх сіл щиро вірив, що Джим
притягнув гармати нагору на власній спині, по дві за один раз. На ці балачки Джим зо зла тупав ногою і вигукував сердито і водночас на силу, стримуючи сміх. «Що поробиш із такими недоумками? Сидять цілими ночами і мелють таке, що на голову не налазить, і що химерніша вигадка, то більше їм до вподоби». В цьому роздратуванні можна було помітити тонкий вплив його оточення. Так виявлялася Джимова залежність від патюзанців. Він заперечував усі вигадки з такою кумедною поважністю, аж я врешті не витримав. «Мій любий хлопче, сподіваюсь, ви не припускаєте, що я теж вірю в ці балачки?» Він Коли гармати пощастило витягти нагору, Джимові люди відчули таку себевпевність, аж він зважився лишити батарею під наглядом двох старших бугі, що свого часу нюхнули пороху, а сам прилучився до Даїна Уоріса та до штурмового загону, зачаєного у виярку. Перед світом вони поповзли нагору і, подолавши дві третини шляху, залягли у росяній траві, чекаючи сходу сонця. То був умовний сигнал. Нетерпляче, тривожно, схвильовано спостерігав Джим за швидким світанням. Розпачілий від роботи і підйому, він чув, як холод проймає його до кісток. Він боявся, що почне тремтіти і труситись, як осиковий лист, перш ніж вони кинуться в атаку. «Зроду ще так довго не тягнувся час, як у ті півгодини», – признався він. Поволі проти неба почали проступати обриси частоколу. Люди, розсіяні по крутосхилу, причаїлися серед темних скель та зарощених кущів. Даїн Уоріс лежав на землі коло Джима. «Ми перезирнулись», – сказав Джим, поклавши руку на плече свого друга. Даїн весело всміхнувся до мене, а я боявся розтулити губи, щоб не задзвонити зубами. Я обливався потом, коли ми тільки зачаїлися, тож можете собі уявити. Він сказав, і я йому вірю, що сумніву в перемозі у нього не було. Його непокоїло тільки, чи він зможе стримати дрож. Що їх чекає, йому було байдужки. Він знав тільки, що мусить досягти вершини горба і лишитися там. Будь-що будь. Для нього не було відступу. Ті люди сліпо вірили. Йому і більш нікому. Повірили йому на слово. Він замовк і пильно глянув на мене. Вони ще не мали приводу шкодувати за тим. Жодного. Він має в Бозі надію, що ніколи й не матимуть. А тим часом горе та й годі. У них увійшло в звичку радитися з ним про все. Просто неймовірно. От зовсім недавно один старий дурило, якого він і в вічі не бачив, прийшов за кілька миль із села спитати, чи розлучатися йому з дружиною. А вже ж, слово честі, отакі-то справи. Старий сів на веранді навпочіпки, жує бетель, зітхає і плюється на всі боки, похмурий, як ніч. Минула не менше як година, поки він ушився нарешті з тією сто чортів маячнею. Це зовсім не так кумедно, як видається. Що Джим мав на те все сказати? Спитав, чи хороша дружина. Так, хороша, хоч і стара. І старий заходився розказувати довжелезну дурнячу історію про якісь мідні горщики. Мовляв, жили вони разом 15 чи 20 років, точно не скаже. Довго, дуже довго. Дружина хороша. Бив її потроху. Так, для годиться, поки була молода. Мусив бити. Це справа гонору. Аж ось уже на старощах вона позичає синові своєї сестри три мідні горщики і починає щодня з ним гарикатись.
Вороги з нього глузують. Він аж почорнів. Горщиків нема. Страх, як йому все те допекло. Історія заплутана. Джим відпровадив його додому і пообіцяв прийти розібратися самому. От ви смієтесь, а яка то була морока. Цілий день пробиратися лісом, а другий день проморочитися з натовпом дурних селян, щоб докопатися до суті справи. Могла пролитися кров. Ці недоумки поділилися на два табори, підтримуючи ту чи ту родину, і одна половина села напосілася на другу половину. І це замість того, щоб займатися своїм урожаєм. Звичайно, він повернув старому ті кляті горщики і всіх помирив. Це було неважко. Досить йому кивнути пальцем, щоб припинити смертельну ворожнечу в країні. Найважче було дошукатися правди. І дотепер він не певний, чи з усіма вчинив справедливо. Це його непокоїть. А балаканина без кінця краю. Боже мій, здавалося, годі втім усім дібрати глузду. Легше взяти приступом старий 20-футовий частокіл. А тож, то була б дитяча забавка. І часу менше пішло б. Що й казати, все це виглядало досить кумедно. Старий йому в діди годиться. Та з другого боку, тут не до жартів. Його слово вирішує все, відколи розбито шерифа Алі. «Жахлива відповідальність», – повторив він. «Якби йшлося не про три мідні горщики, а про три життя, різниці не було б ніякої». Отже, Джим дав уявлення про моральну вагу своєї військової перемоги. Воістину, вона, ця перемога, була величезна. Привела його через війну до миру, через смерть у саме осереддя життя того люду, але похмурий край, розпростертий під сліпучим сонцем, все ще видавався огорнутим незбагненним предковічним спокоєм. Джимові свіжий молодечий голос, диво дивне, час, мов би, не торкався юнака, легко плив удалеч понад незмінним обличчям пралісу. Жадібно до гуку гармат того холодного росяного ранку, коли Джимові усьому світі важило тільки одне – вгамувати нестримний дрож. Аж ось перше скісне проміння сонця торкнулося непорушного верховіття, і на чолубку одного з пагорбів пролунали глухі залпи, заклубочився білий дим. З другого пагорба донісся несамовитий гвалт. Чути було команди, гнівні, вражені та тривожні вигуки. Джим та Даїн Уоріс найперші добігли до огорожі. В Патюзані люблять розповідати, як Джим одним пальцем звалив браму. Він сам, звісно, рішуче спростовував ці байки. Частокіл, наполегливо пояснював він, був досить благенький, ще й добряче потрощений гарматами, і тримався тільки дивом. Джим наліг на нього плечем і, перекинувшись через голову, впав у дворі. Якби не Даїн Уоріс, віспуватий татуйований гевал пришпилив би його списом до колоди, як ото Штейн чинить зі своїми жуками. Третім у дві... Почав слугувати Джимові. Лице він мав темне й плескате, очі витрішкуваті й налиті жовчу. Щось надзвичайне, майже фанатичне було в його відданості білому лордові. Він не розлучався з Джимом, ніби його похмура тінь. На урочистостях ходив за ним на зерці, тримаючи руку на руків'ї криса, лютими поглядами відганяючи людей. Джим зробив тамп і тама своїм управителем, і весь Патюзан запобігав перед ним, як перед впливовою особою.
Під час наступу він відзначився, б'ючися з якоюсь методичною жорстокістю. Штурмовий загін пробився крізь частокіл так швидко, аж попри паніку в гарнізоні, запекла боротьба точилася яких 5 хвилин, поки якийсь телепень не підпалив оборіг, і всі мусили покинути бойовище. Ворога було розбито вщент. Дорамін, який незворушно чекав у своєму кріслі на крутосхилі, дим від гармат клубочився над його великою головою, зустрів новину глибоким буркотом. Довідавшись, що син його живий і переслідує ворога, він мовчки зробив спробу підвестись. Меткі служники шанобливо підхопили його під руки, і він з величною гідністю рушив у затінок, де ліг спати, з голови до п'ят прикритий білою полотниною. У Патюзані запанувало надзвичайне піднесення. З горба, обернувшись спиною до жевристої огорожі, чорного попелища та напівобгорілих трупів, Джим бачив раз у раз, як сільські вигони по обидва боки річки заповнюються раптом розбурханими юрбами і за мить знову порожніють. Він розрізнив гуркіт гонгів та барабанів, а також дикі вигуки юрби, мов вибухи приглушеного ринку. Безліч прапорів майоріло над брунатними гребенями дахів, немов зграя дрібного птаства – білого, червоного та жовтого. «Певне, вам це припало до душі», – прошепотів я. Мені передалося його хвилювання. Це було надзвичайно. Надзвичайно, вигукнув він, рвучко розвівши руки. Несподіваний жест заскочив мене, ніби я побачив, як він розкриває таємницю свого серця сонячному світлу, застиглим у понурій задумі лісам сталевому морю. А внизу місто спочивало на звивистих берегах сонної річки. Надзвичайно, повторив він утретє, шепочучи сам до себе. Справді, то було надзвичайно. Джимові слова справдилися. Він домігся успіху. Під ногами відчував завойовану землю, користувався сліпою довірою людей, врятував от загину віру в себе, і все те він завдячував тільки собі. Годі простими словами передати вам враження від його цілковитої безмежної самотності. При переказі все тьмяніє. Звичайно, він був там з білих у повному розумінні один однісінький, але несподівані риси його вдачі так злютували його з оточенням, аж та самотність видалася єдино наслідком його могуті. Вона тільки відтіняла його велич. Джим був незрівнянний. Здавалося, він один із тих виняткових людей, яких можна міряти лише гучністю їхньої слави. А слава його, не забувайте, розійшлася на великій відстані. То не був трубний глас тієї порочної богині, яку ми всі знаємо, вульгарний та нахабний. Вона та слава бриніла суголосно по хмурій тиші краю без минулого, де слово Джимове було єдиною правдою кожного прожитого дня. Його слава мала в собі щось від безгоміння, крізь яке вона йшла за людьми в незаймені нетрища і скрізь звістувала про себе, все проникна, далекосяжна. Тим-то в шепоті на людських вустах вчувалися подив і таємниця. Розділ 28. Розбитий шериф Алі мерщій тременув з краю, а коли нещасні переслідувані люди почали виповзати з джунглів і вертатися до своїх недоглянутих домівок, Джим, порадившись із Даїном Уорісом, призначив старшин. Таким чином він став фактично правителем краю. Щодо старого Тунку Аланга, то по перервах він страшенно перелякався. Довідавшись про взяття пагорба, Аланг упав до лілиць на бамбукову підлогу свого тронного залу і нерухомо пролежав цілу добу. З горла в нього вихоплювалися притлумлені,
моторошні стогони, і ніхто не важився підійти до цього розпластаного тіла ближче, ніж на довжину списа. Раджа вже, мов би, навіч бачив, як його ганебно виганяють із Патюзана. Уявляв, як він поневірятиметься, покинутий, обшарпаний, без опію, без своїх жінок та почту. Легка здобич для першого ліпшого розбишаки. Після шерифа Алі настане його черга, а хто може дати відсіч такому сатані? І справді, на час мого візиту Раджа завдячував життя і рештки влади лишень Джімовим уявленням про справедливість. Бугі палко жадали поквитатися з ним задавні, а незворушний старий Дорамін плекав надію побачити свого сина володарем Патюзана. В одній з наших розмов він натякнув мені на ту свою потаємну амбіцію. Напрочуд тонко, гідно і воднораз обачно завів Дорамін мову про неї. Він сам, такий був початок, замолоду був при силі. Але тепер прийшли старість і втома, його могутня статура, гордовиті очиці, що кидали розумні, проникливі погляди, мимохідь малювали в уяві хитрого старого слона. Широкі дужі груди повільно здіймались і опускались, ніби розмірено дихало спокійне море. Він запевнив, що безмежно довіряє мудрості Тюана Джіма, аби лиш домогтися обіцянки. Одного слова було б досить. Його засапана мовчанка, тихе рокотання голосу нагадували останні потуги відшумілої грози. Я спробував перевести. Дораміна непокоїло майбутнє краю, і мене вразив хід його міркувань. Країна лишається там, де примістив її Господь. Проте білі, сказав він, приходять і невдовзі відходять. Ті, кого вони покинули, не знають, коли сподіватися їх повернення. Білі вирушають на рідну землю до свого народу, і цей білий юнак теж незабаром. Не знаю, що спонукало мене гостро заперечити. Ні, ні. Ця необачність стала очевидною, коли Дорамін повернув до мене лице в суворих глибоких зморшках, незворушне, мов велика брунатна маска, і замислено сказав, що це добра новина, а тоді поспитав, чому? Його жінка, схожа з маленькою добродушною чарівницею, сиділа по другий бік від мене з підібганими ногами і дивилась у великий отвір у стіні. Я бачив тільки пасмо сивого волосся, випнуту вилицю і гостре підборіддя. Вона щось жувала. Не відводячи погляду від широкого виду на ліс, що простягся ген-ген аж до гір, вона співчутливо поцікавилася, чому Джим, такий молодий, покинув рідну домівку і заблукав так далеко, наражаючись на безліч небезпек. Хіба немає в нього родини, близьких на батьківщині? Немає старої матері, котра завжди пам'ятатиме його? Заскочений зненацька, я пробубонів щось під ніс і непевно похитав головою. Мабуть, я справляв жалюгідне враження, коли силкувався виплутатися з халепи. У кожному разі старий Накхода раптом зробився неговіркий. Боюсь, я розчарував його, і видно, йому було тепер над чим поміскувати. Дивно, що того ж таки вечора, назавтра я мав покинути Патюзан, я ще раз зіткнувся з тим самим запитанням, з тим самим чому, що стосувалося Джімової долі, на яке я не міг відповісти. Власне, я підходжу до історії його кохання. Певно, ви гадаєте, що цю історію легко собі уявити.
всяк наслухався таких історій, і переважна більшість із нас взагалі не йме віри, що в них йдеться про кохання. Ми вважаємо їх радже за пригоди, у найкращому разі за скороминущу пристрасть чи просто за гріхи молодості, кінець кінцем приречені на забуття, навіть якщо й позначені правдивою ніжністю та жалем. Такий погляд загалом слушний, можливо, у цьому разі теж. А втім, не знаю, розповісти цю історію зовсім непросто, якщо дотримуватися у звичайного погляду. На око вона схожа на всі історії кохання. А проте я бачу в ній трагічну жіночу постать з печаттю німотності на вустах, тінь жорстокої мудрості, похованої в самотній могилі, тінь із тоскним, безрадним поглядом. Могила, що я надибав на вранішній прогулянці, простий бурий горбочок, рівненько обкладений шматками білого коралу і обведений загорожею із зрубаних неокорованих деревець. Гірлянда з листя та квітів оплітала згори тонкі стовпці, і квіти були свіжі. Отож, хай навіть тінь, жінчина, живе лишень у моїй уяві. Я можу незаперечно ствердити, могилу не було занедбано. Коли ж я додам, що Джим власноруч звів нехитру огорожу навколо горбочка, ви одразу пересвідчитесь у своєрідності всієї історії. Втім, що він поділяв спомини та почуття іншої істоти, можна побачити поважність, яка дає багату поживу для роздумів. У нього була совість, і совість романтична. Весь вік дружина відворотного Корнеліуса не мала іншого розмовника, повіреного й друга, опріч своєї дочки. Чому бідолашна жінка віддалася за цього мерзенного португальця з Малакки після розлуки з батьком своєї дівчинки? І що спричинилося до розлуки? Смерть, яка часами буває милосердна, чи жорстокий збіг обставин, лишилося для мене таємницею. З нечисленних згадок, почутих на цю тему від Штейна, я дійшов переконання, то не була звичайна жінка. Батько її то спільна доля багатьох із нас. Бо чи знайдеться людина, йдеться про людину, не позбавлену щирого чуття, що не пригадувала б невиразної, як у той час, коли вона почувала себе повновладним володарем, хтось полишив її чи щось полишило її цінніше від самого життя. І той спільний для нас жереб збиткується надто жорстоко над жінками. Він не карає їх, як володар, а піддає тривалим тортурам, немов би вдовольняючи таємну, непримиренну злостивість. Можна гадати, що доля, призначена орудувати нами на цій землі, прагне помститися істотам, найближчим до визволення стенет земної обачності, бо тільки жінки вміють іноді вкласти у своє кохання ту ледь помітну барву, яка жахає нас, як зіткнення з чимось неземним. Часом я питаю себе, яким видається їм світ? Чи в нього те саме обличчя і та сама душа, що ми знаємо? Чи однаковим повітрям ми дихаємо? Подеколи я уявляю собі світ очайдушний і натхненний, де палають їхні ладні на все душі. Світ, осяяний славою всіх можливих ризикованих починань та зречень. Та я підозрюю, що на землі таких жінок зовсім мало, хоча, звісно, усвідомлюю, який численний людський рід і що він ділиться порівну на дві статі. І все ж я певен, мати була такою ж справжньою жінкою, як і її донька –
Я часто уявляю собі обох. Спершу бачу молоду жінку з дитиною, згодом старшу жінку з молодою дівчиною на тлі жахливо одноманітного життя та швидкоплинних літ. Бачу їх відгороджених лісами, самітних у круговерті життя. Кожне слово, яким вони обмінюються, пройняте печаллю. Мабуть, мати звірялася дочці і не так розповідала про факти, як виливала свої найглибші почуття – жаль, страх. Певна річ, не обходилося і без застережень, не зовсім зрозумілих для дівчини, аж поки мати не померла. І не з'явився Джим. Тоді, напевне, вона збагнула багато чого, хоча й не все, а найперше – страх. Джим назвав її словом, що означає «коштовність», власне, самоцвіт, джуел. Гарно, правда? Але від нього можна було сподіватися чого завгодно. Джим був гідний свого успіху, але й нещастя, що спіткало його, теж, по суті, не було незаслужене. Він називав її джуел, а вимовляв це достоту, як сказав би Джейн, розумієте? Спокійно, по-домашньому, довірчо. Вперше я почув це ім'я через кілька хвилин після того, як опинився на Джимовім подвір'ї. Джим затряс мені руку, аж мало не відірвав, а тоді кинувся по сходах і, як урадований хлопчак, загаласував під дверима з важким піддащем. «Джуел! Гей, Джуел! Мерщій сюди! Приїхав мій друг!» Нараз він зазирнув мені в вічі у сутіні веранди, вдивляючись у мене, і поважно шепнув. «Ви розумієте? Це... Ні, я цілком серйозно. Мені бракує слів, щоб сказати, як багато я їй завдячую. Отож, бачите, я все одно, що...» Його гарячковий, неспокійний шепіт урвався. Всередині будинку промайнула біла постать. Почувся тихий вигук, і дитинне, проте енергійне личко з тонкими рисами та глибокими уважними очима визирнуло з темряви, ніби пташеня з гнізда. Звичайно, це ім'я мене вразило, але тільки згодом я пов'язав із ним дивовижну легенду, почуту під час мандрів в одному прибережному поселенні на 230 миль південніше від річки Патюзан. Шхуна Штейна, на якій я плив, зайшла туди, щоб забрати якийсь крам. Зійшовши на берег, я, на превеликий свій подив, побачив, що задрипане сільце має власного постійного резидента, здоровенного, вгодованого як кабан, метиса з масними вивернутими губами. Я застав його простягненого горілиць на тростиновому лежаку, розстебнутого, аж гидко було дивитися. Маківку його спітнілої голови прикривав великий зелений листок. Другим листком він ліниво обмахувався, як віялом. «Отже, їдете в Патюзан?» «Ага, торговельна компанія «Штейн».